Національного природного парку Голосіївський та заступника прокурора міста Києва на постанову Київського апеляційного спеціального суду від 16 грудня 2017 року. Справа ведеться після відкладення розгляду справи, яка була за відсутністю представників сторін України. В судовому засіданні присутні представники позивачів, відповідачів та третіх осіб, окрім Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища. У представників сторін справа задає колеги в складі Коробенко головуючий, в судді Алієва Кравчук. У представників будуть відводи заяви оголошеного складу суду? Немає. Тоді оголошуються права, роз'яснюються права учасника судового процесу. Сторони мають право знімати копії, брати участь у судових засіданнях, брати участь у розслідуванні всіх доказів на першій до інстанції, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення справи суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу. Також оскаржувати судове рішення. Зрозуміли право? Так. До початку розгляду справи клопотання будь-якого характеру є у представників? Немає. Повідомляю сторони представників сторін, що у нас за ініціативою суду здійснюється технічна фіксація судового процесу. Для вас запитання? Немає. Таке право суду дати, але ми не скористалися. Добре, тоді перейдемо до розгляду касаційних скарг по суті. І, мабуть, почнемо з позивачів. Логічно. Національний природний парк Голосіївський. У нас важливий. Вам дається слово для підтримки своєї касаційної скарги. Будь ласка, слухайтеся. Дякую. Свою позицію ми докладно висловили в касаційній скарзі, але я хотіла б трохи звернути увагу суду на деякі нюанси, які допомогли б суду краще зрозуміти нашу позицію. По-перше, як ми вказали в касаційній скарзі, Національний природний парк Голосіївський не згодний з висновками суду апеляційної інстанції щодо помилковості висновків суду першої інстанції стосовно того, що між відповідачами була домовленість про заміну первісного зобов'язання новим, тобто була з укладенням договору оренди в 2010 році була реалізована новація, а також з тим, що суд апеляційної інстанції вважає, що договір оренди від 2008 року був розірваний і договір від 2010 року – це взагалі новий договір. Я хочу звернути увагу суду на те, що в своїй постанові апеляційний суд пише про те, що якщо б між відповідачами дійсно була домовленість про те, що у 2010 році буде укладатися договір як реалізація норми про новацію, то про це було б обов'язково зазначено в самому договорі від 2010 року. І нібито це вимога частин 2 і 4 статті 604 Цивільного кодексу України. Я хочу сказати, що якщо ми проаналізуємо текст статті 604 статті Цивільного кодексу, то ми там цього не побачимо. Там написано про те, що заміна нового старого зобов'язання новим повинно відбуватися за домовленістю сторін. Але не зазначено, що це повинно бути відображено обов'язково в договорі. Тобто це не є обов'язковою умовою, про це нічого не зазначено в спеціальному законі про оренду землі, істотні умови – це стаття 15 цього закону, і нічого про це нам не каже Цивільний кодекс. Я згодна з тим, що така практика є
розповсюджено. Це трапляється частіше за все, що дійсно сторони, якщо вони домовляються про те, що вони укладають новий договор і бажають, щоб зобов'язання, яке виникає з цього договору, замінило первісне, вони викладають це виявлення в договорі. Але я думаю, що це не єдиний законний спосіб зафіксувати це воєвиявлення. Якщо нам цивільне законодавство дозволяє укладати договори навіть шляхом обміну листами, то чому воєвиявлення сторони про заміну старого зобов'язання новим повинно бути однозначно відображено в самому тексті договору. І якщо навіть погодитися з такою позицією суду, то я вважаю, що це воєвиявлення в договорі від 2010 року є. Тому що в самій преамбулі договору зазначено, що підставою для його укладання є рішення Київської міської ради під номером 532, це вже рішення в новій редакції. Тобто договір нас в договорі зроблено посилання безпосередньо на рішення, яке і є підставою для укладення цього договору. Якщо ми відкриємо це рішення, а як зазначив суд, воно було в свій час окремо предметом судового розгляду, і на даний час воно є дійсним, воно не було скасовано, то нам слід прочитати взагалі-то, про що написано в цьому рішенні. А там чорним по білому написано, що слід укласти договір від 2010 році, слід укласти новий договір, припинити дію і зняти з реєстрацію договір від 2008 році і застосувати новацію. Це є в тексті. Що ще вказує на те, що сторони насправді хотіли дійсно, укладаючи договір оренди в 2010 році, реалізувати новацію? От в своїй постанові суд апеляційної інстанції цитує, аналізує норми статті 123 Земельного кодексу України в редакції, яка діяла на час укладання договору. І там зазначено, що надання земельних ділянок, земельні ділянки надаються в користування на підставі рішень органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування. Далі там написано, на підставі чого приймаються вже безпосередні рішення про надання земельних ділянок. І там описується випадок, коли земельна ділянка не сформована, тобто треба зробити проєкт. А щодо сформованої земельної ділянки, там написано, що рішення про надання земельної ділянки в користування або в оренду ухвалюється на підставі технічної документації, яка є в наявності. І далі суд робить, ну, на мій погляд, такий однобокий висновок, що нібито в такому випадку не було потреби робити проєкт. Якщо навіть погодитися із тим, що виготовляти проєкт не було потреби, хоча це спірне питання, все одне треба спочатку отримати рішення органу місцевого самоврядування саме про надання земельної ділянки в оренду. І суд першої інстанції встановив, що такого рішення Київська міська рада не приймала. 532 рішення, яке є підставою для укладання договору в 2010 році, це не є рішення про надання земельної ділянки в оренду. Це є рішення про укладання договору, а точніше про його переукладання, як реалізацію норми про новацію. Під час судового розгляду по цій справі
відповідачі постійно хочуть нам нав'язати думку про те, що рішення органу місцевого самоврядування про надання земельної ділянки в оренду і рішення про укладання договору оренди земельної ділянки – це одне і те саме. Але суд першої інстанції вірно, на наш погляд, встановив всі обставини і було встановлено, що такого рішення, а саме рішення про надання земельної ділянки в оренду, не було. До чого я веду? Дійсно, якщо виходити з того, що сторони мали намір реалізувати новацію, то в такому випадку можливо і рішення про надання земельної ділянки у 2010 році і не повинно бути. Тому що новація – це ж заміна старого зобов'язання з новим. Старе зобов'язання виникло, я потім теж проаналізую і докладно розкажу, на підставі чого воно взагалі-то виникнуло, бо не було ніяких підстав. А в 2010 році вже по наданій в користуванні земельній ділянки відбулися зміни умов її користування. Тобто був укладений новий договір. І тому, саме тому, можна погодитися з тим, що рішення органу місцевого самоврядування в 2010 року про надання земельної ділянки було не обов'язково, тому що вона вже була надана. Але це тільки в тому випадку, це логічно, якщо мала місце новація. Але відповідачі стверджують, і суд апеляційної інстанції з ними погодився, в тому, що нібито ніякої новації не відбулося, був розірваний в односторонньому порядку договір від 2008 року, і в той же день був укладений новий. Тоді, вибачте, стаття 123 Земельного кодексу у нас не виконана в частині надання органам місцевого самоврядування та ухвалення рішення саме про надання земельної ділянки в оренду. Таким чином, якщо ми бачимо, що немає такого рішення, то виглядати все це може бути більш-менш законно, якщо сторони дійсно погодилися на те, що вони реалізують новацію. Далі. Що хотіла сказати? Далі я хочу сказати про те, чи мала право взагалі Київська міська рада розпоряджатися цією земельною ділянкою. Ну, спочатку я повернуся до новації, тому що це важливо. Суд першої інстанції вийшов, ухвалюючи своє рішення, вийшов за межі позовних вимог і визнав договір оренди від 2008 року недійсним. Чому так сталося? Коли суд дійшов до висновку, що дійсно відбулася новація, звісно, він повинен був проаналізувати, що там по первісному зобов'язанню. І з'ясувалося, що в 2008 році також рішення, Київська міська рада також не ухвалювала жодного рішення про надання земельної ділянки в оренду, як це зазначено в частині 1 статті 123 Земельного кодексу України. Договір від 2008 року був укладений не на підставі такого рішення, бо його не було. Він був укладений на підставі рішення Шевченківського районного суду. Потім це рішення було скасовано у 2010 році. І з'ясувалося, що у 2008 році договір, який укладався, тобто не було законних підстав цей договір взагалі укладати. І саме тому суд першої інстанції визнав і цей договір недійсним. Що стосується
права Київської міської ради взагалі розпоряджатися цією земельною ділянкою. На мій погляд, проблема полягає в тому, що досі межі національного природного парку не визначені відповідним проєктом, як це зазначено в земельному кодексі. Тобто немає документа, на який можна посилатися і взагалі стверджувати, що будь-яка земельна ділянка, не тільки ця, а будь-яка земельна ділянка, яка згідно з указом президента України про створення національного парку і змін до цього указу входить або не входить в склад парку, немає. В тому і вся проблема. Але чомусь відповідачі і суд апеляційної інстанції, до речі, погодився з ними, весь час посилаються спочатку то на те, що такого проєкту немає, то посилаються на проєкт, який у 2010 році був зроблений, був узгоджений, але відповідно до норм земельного законодавства він не затверджений наказом. І тому, насправді, цей документ можна назвати проєктом проєкту. Він нічого не підтверджує. І ми стали перед питанням, що нам робити, якщо межі не визначені. Суд апеляційної інстанції посилається в своїй постанові на рішення адміністративного суду і каже, що нібито адміністративний суд, розглядаючи справу, дійшов до висновку, що ця земельна ділянка, яка була орендована по спірним договорам, не увійшла в склад парку. Вибачте. Жодним судовим рішенням межі національного природного парку не встановлювалися і не могли бути встановлені, бо це не є прерогативою суду. Те, що встановив адміністративний суд по конкретній справі, це ті обставини, які він встановив, маючи на той момент по конкретній справі певні докази і оперуючи певними фактами. Але предметом судового розгляду в адміністративному суді не було питання встановлення меж Національного природного парку Голосіївський. Що робити в такому випадку? На це питання дає відповідь закон про природно-заповідний фонд України. Там чітко зазначено, чим слід керуватися для того, щоб зрозуміти, де чия земля, де проходить ця межа. Цей закон говорить про те, що якщо межі об'єкту природно-заповідного фонду, а Національний природний парк Голосіївський є таким об'єктом, якщо такі межі не встановлені, то слід керуватися матеріалами створення такого об'єкту. І ці матеріали в суді першої інстанції були надані суду, вони були вивчені. До речі, я кажу зараз про... Я зараз кажу про матеріали коригування проєкту створення першої черги Національного природного парку з робочою назвою Голосіїв, яке було затверджено Київською міською адміністрацією, розпорядженням Київської міської адміністрації ще 30 березня 2006 року. І на підставі цих матеріалів і був виданий указ президента, де вже було зазначено, які землі увійдуть до складу парку. І, до речі, ця земельна ділянка, про яку йдеться, вона увійшла до складу парку без вилучення. Тобто землекористувачем є не Національний природний парк Голосіївський, це Київзеленбуд, представник якої був в судових засіданнях, і ця організація надавала також докази того, що ця територія належить їм, бо вони є землекористувачами. У 2010 році вже було зрозуміло, що
ну, на той час, у 2010 році, вже парк існував декілька років. І вже було зрозуміло, що ця земельна ділянка увійшла до складу парку. Але оця ситуація, та ситуація, яка склалася на сьогодні, вона стала можливою тільки тому, що у цього документа, затвердженого належним чином проєктом про встановлення меж, на той час не було. І з одного боку, ми бачимо, що Київська міська рада погодилась в свій час на створення парку і затвердила матеріали створення цього парку. А потім, посилаючись на те, що нібито в 2007 році відбувся якийсь там земельний аукціон, за результатами якого Авеста Бут виграла право орендувати цю земельну ділянку. Тобто я тут бачу протиріччя саме в позиції Київської міської ради. До речі, всім відомо, що ні в 2007-му, не в 2008-му, не в 2009-му, не в 2010-му в Києві не проходило жодних земельних аукціонів і жодних земельних торгів. Це загальновідомий факт. І жодного доказу, який доводить те, що такі торги мали місце там колись, в матеріалах справи також немає. Тобто, в 2008 році всі прекрасно знали, що ця земля, і може не знала про це Авеста Бут, але Київська міська рада прекрасно знала, і вони всі розуміли про те, що дійсно ця земельна ділянка не належить до комунальної власності. Розпоряджатися її вони не мають права, а тим більше надавати її в оренду. І в суді першої інстанції, і в суді апеляційної інстанції відповідачі посилаються на те, що земельна ділянка на час укладання договору була вже сформована, і посилаються на дані земельного кадастру. Але, вибачте, це дані не є правовстановлюючими документами. Це фактично інвентаризація землі, де зазначено, ну, грубо кажучи, чи свободна ця, чи вільна ця земельна ділянка, чи вона зайнята, якщо зайнята, то ким. І у неї є інвентаризаційний номер кадастровий. Все. Правовстановлюючим документом є в даному випадку договір оренди, який є предметом судового розгляду. Тому ми вважаємо, що суд першої інстанції, не дивлячись на те, що при подачі позову у нас була трохи інша позиція, ми не просили суд визнати договір від 2008 року незаконним, але ми наполягали на тому, що дійсно відбулася новація. І в процесі розгляду, і за результатами розгляду в першій інстанції, ми вважаємо, що суд, дослідивши всі докази, дійшов до вірних висновків і вірно встановив обставини справи. І тому це рішення є законним і обґрунтованим. Тому ми просимо суд залишити його в силі. Ваша честь, прокуратура підтримує свою касаційну скаргу в повному обсязі. І хочу звернути увагу суду на те, що апеляційний суд, відмовляючи у позові по суті позовних вимог, вважаючи, що не порушені інтереси, ссувався в основному на те, що межі урочища Бичок не входять до території Національного парку Голосіївський. Однак при цьому апеляційний суд у порушення статті 43 не дослідив план самого створення Національного парку Голосіївський, про якого нас говорив представник парку. При цьому він не дослідив матеріали лісоупорядкування Голосіївського лісництва, саме 29-го кварталу, яким також підтверджується право на ці землі.
зіславшись лише на рішення у адміністративній справі за номером 2А6723/11 і положив його в основу як преюдиційне, з чим ми й не погоджуємося, тому що стаття 35 Господарського процесуального кодексу не має абсолютного характеру щодо преюдиційності, а тим паче, що в адміністративній справі не було встановлено на момент створення парку 2007 року, чи ці межі спірної земельної ділянки входили в парк чи не входили. Суд керувався лише довідкою, виданою Держгеокадастром станом від 2012 року і таким чином зробив висновок у тій справі. Але більше того, у адміністративній справі не були залучені сторони, які є сторонами по нашій справі. Не був залучений Кабінет міністрів, який є єдиним розпорядником земель природно-заповідного фонду. Тому не можна дане рішення вложити в основу рішення по нашій справі. Також невірно зроблено апеляційним судом висновок, що рішення Київської міської ради від 2009 року є рішенням у розумінні статті 123 про передачу земельної ділянки в оренду, оскільки в даному рішенні в тексті його жодного немає слова про передачу цієї земельної ділянки в порядку, як того вимагає стаття 123. І тим паче цим же рішенням передбачено, що укласти новий договір 2010 року з урахуванням умов попереднього договору від 2008 року, і на момент же ж винесення цього рішення від 2009 року уже рішення Шевченківського районного суду про визнання договору укладеним, того, що від 2008 року, було скасоване апеляційним судом. І Київська міська рада була в даній справі відповідачем, тому вона достеменно знала, що такий договір від 2008 року вже є неправомірним, тому що рішення суду скасоване і натомість приймає нове рішення 2009 року, в подальшому приймає до нього зміни в 2010 році. Тобто відбулася передача земель природно-заповідного фонду, і при цьому змінюється її цільове призначення, відбувається забудова лише із-за того, що були постановлені неправомірні рішення суду. Тому на сьогодні існує нагальна потреба відновити справедливість щодо використання Голосіївського парку і все ж таки встановити, що це землі природно-заповідного фонду, які не можуть взагалі передаватися для зміни цільового призначення. Також хочу зазначити, що апеляційний суд, скасовуючи рішення суду першої інстанції в частині визнання недійсним двох договорів, зазначив, що перший не має підстав скасувати, оскільки останній був уже розірваний. Однак такі висновки суду не ґрунтуються на правовій позиції ні Верховного суду, ні взагалі законодавства, тому що природа недійсного договору і розірваного договору істотно різниця. Навіть розірваний договір можна в судовому порядку визнати недійсним. Щодо визнання недійсним договору 2010 року, то спочатку потрібно було встановити обставини справи і все ж таки були підстави визнати його недійсним. Також суд, як апеляційної, так і першої інстанції, дійшов висновку, що громадська організація «Корчувати наш дім» не мала права звертатися з даним позовом до суду, тому взагалі було відмовлено у задоволенні їх позовних вимог. Ми не погоджуємося з позицією попередніх судів, оскільки навіть є практика Європейського суду з прав людини від 2009 року, це справа Вера Аблєр проти Бельгії, в якій сказує, що громадська організація, яка представляє інтереси своїх членів, а також себе як юридичної особи, якщо її цілі є захист законних інтересів і прав, то і обмежене це простором, а в нашому випадку саме статутом «Корчувати наш дім» передбачено, що ця громадська організація діє на захист інтересів своїх членів у Голосіївському районі міста Києва, тобто обмежена простором і націлена саме на поновлення цих прав, має право звертатися з таким позовом.
Тому вважаємо, що є всі підстави задовільнити позов громадської організації про визнання недійсним договором. Тому ваша честь, просимо рішення апеляційного суду скасувати повністю, а рішення суду першої інстанції скасувати у частині відмови позовних вимог і прийняти нове про задоволення. Представник громадської організації «Кручувати наш дім», адвокат Захарченко Сергій Павлович. Ваша честь, мій довіритель повністю підтримує касаційну скаргу прокуратури та частково Національного парку Голосіївський. Ця позиція, позиція громадської організації була викладена в письмових документах, які в червні цього року через канцелярію Вищого господарського суду були надані суду. Це відзив, додаткові пояснення та заява за рівний суд. Ознайомлений, як і всі учасники, щонайменш мали можливість ознайомитися. Додатково до викладених обставин щодо необґрунтованості рішення суду першої та апеляційної інстанції, хочу сказати, що позиція громадської організації повністю співпадає з позицією прокуратури, тому тут навіть і додати в обґрунтування щось немає необхідності з приводу того, що було викладено в касаційній скарзі. Що стосується постанови апеляційного господарського суду, я додатково навів такі обставини, як порушення приписів статті 19 ГПК України та статті 16 Закону України про судоустрій та статус суддів, оскільки один з суддів, а саме суддя Гончарова апеляційній інстанції, який входив до складу колегії суддів, здійснював правосуддя без нагрудного знаку. Я вважаю, що принцип верховенства права – це не просто два слова, які тільки закріплені в Конституції та в іншому діючому законодавстві України, а це принцип, який має бути дотриманий. Крім того, я звертаю увагу суду на те, що суд апеляційної інстанції не врахував багато доказів на підтвердження позиції позивачів, зокрема, не надав ніякої оцінки і не врахував проєкт землеустрою, про який сьогодні вже трошки говорили, не врахував пояснення доволі шановного спеціаліста в області природно-заповідних фонду. Це Більченко, який є головним спеціалістом відділу реалізації політики з управління природно-заповідного фонду департаменту з питань заповідної справи Міністерства екології та природних ресурсів України. Крім того, це теж підтверджує необґрунтованість позиції відповідачів, а на жаль, суд апеляційної інстанції беззаперечно прийняв цю позицію. Доволі дивним є те, що, ну це м'яко кажучи, що відповідачі, як і суд апеляційної інстанції, застосовують якісь свої норми закону. На підтвердження цього хочу сказати, що я запитував апеляційну інстанцію відповідачів, чому договір оренди від 01.07.2008 року не був підписаний взагалі Київською міською радою. Мені відповідають, та в нас такий порядок. Та що це за порядок? То така Київська міська рада і того Вестабуд, щоб змінювати законодавство, яке було прийнято Верховною Радою України. Крім того, я в них питаю, є стаття 654. Якщо ви вважаєте, що договір від 2008 року був розірваний, а на його а замість нього був укладений зовсім новий договір, то чому цей договір не був розірваний, як то вимагає 654 Цивільного кодексу? Вони кажуть, у нас такий порядок. Та що це за порядок? Тому це є підтвердженням того, що це все ж таки не різні договори, а це, як вказано в першій інстанції, продовження одного того ж договору. Я хочу також звернути увагу суду і на те, що не були враховані і, як то кажуть, ну, образом кажучи, свіжі судові рішення, як то рішення Вищого господарського суду України від 01.03.2017 року, де ця судова інстанція встановила, що між сторонами дійсно виник спір, що урочище Бичок є особливо цінним комплексом, що твердження того Вестабуд, що ця земельна ділянка не відноситься до земель природно-заповідного фонду, є неспроможним.
За таких обставин я не бачу можливості для того, щоб були якісь підстави вважати постанову апеляційного господарського суду законною. Напроти, є багато порушень норм матеріально-процесуального права, які свідчать про можливість її скасування. Враховуючи викладені обставини, громадська організація «Корчувати наш дім» просить суд касаційної інстанції касаційну скаргу заступника прокурора міста Києва задовольнити повністю, касаційну скаргу НПП Голосіївський задовольнити частково, скасувати повністю постанову Київського апеляційного господарського суду від 16.03.2017 року, скасувати рішення господарського суду міста Києва від 04.10.2016 року, прийняте по вказаній справі, в частині відмови в задоволенні позовних вимог громадської організації «Корчувати наш дім». Прийняти в цій частині нове рішення, яким повністю задовольнити позовні вимоги громадської організації. А в іншій частині рішення господарського суду від 04.10.2016 року прийняти по даній справі залишити без змін. Ми погоджуємося з доводами касаційних скарг. З того приводу ми до суду подали свій відзив на касаційні скарги. Ваша честь повністю цей відзив підтримує. Вважаю, що судом апеляційної інстанції повно та всебічно розглянута справа. Встановлено, що відповідно до статті 35 Господарського процесуального кодексу встановлена юрисдикція, яка не доводиться в судах при розгляді аналогічних справ. Ваша честь, судами окружним адміністративним судом розглядали законність рішення Київської міської ради 2009 року щодо внесення змін і на підставі якого був укладений договір 2010 року. Ваша честь, а також господарським судом за позовом заступника прокурора міста Києва розглядався договір оренди 2010 року, який є предметом даного розгляду справи, і судом було встановлено, що договір відповідає нормам чинного законодавства і підстав для визнання його недійсним немає. Крім того, ваша честь, ми погоджуємося з доводами апеляційної інстанції, що договір 2008 року, який розірваний, не потребує визнання його недійсним, оскільки норми чинного законодавства говорять про те, що якщо вже договору не існує, то підстав для визнання його недійсним немає. Тому ми, ваша честь, підтримуємо повністю всі доводи, які викладені в нашому відзиві. Просимо залишити без задоволення касаційні скарги, а постанову апеляційної інстанції без змін. Борисо, заможні партнери, зараз будуть заперечувати проти касаційних скарг. Вважаємо, що довод викладений на якісь підстави, не заслуговують на увагу суду, а самі скарги не підтримують до задоволення. Хотів би відзначити, що, по-перше, суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції відмовив задоволення позову, проте суд апеляційної інстанції дійсно встановив дійсно обставини справи, вирішив спір відповідно до чинних вимог чинного законодавства. Хотів би апелювати до слів позивачів і пояснити деякі моменти. Перш за все, хотів би відзначити, що позивачі вважають, що Київська міська рада не мала права розпоряджатися даною земельною ділянкою. Це не відповідає дійсності, оскільки Київська міська рада відповідно до вимог Земельного кодексу України є єдиним розпорядником всіх земель, окрім державних земель, в межах території міста Києва. Тому відповідно вирішувати долю земельної ділянки, яка знаходиться в Шевчук, вона мала повне право. Хотів би звернути також увагу на той факт, що Київська міська рада ще за два місяці до того, як указ президента вступив в законну силу, розпорядилася даною земельною ділянкою, передала їх на інвестиційний конкурс, визначивши цільове призначення даної земельної ділянки. Правда, в місті Києві не проводили земельні аукціони, але в той час в місті Києві діяв тимчасовий порядок передачі земельних ділянок, відповідно до якого земельні ділянки могли передаватися через інвестиційні конкурси, переможцем даного конкурсу виступав Антоновий Остапов. Крім того, хочу зазначити, що посилання прокурора на практику Європейського суду з прав людини є влучною, але в той же час відповідно даного рішення в даній справі розглядалися публічні відносини, які оскаржувалися. Оскільки чинне Московське процесуальне законодавство чітко визначає, хто може бути позивачем в конкретній справі, не допускає відповідно громадську організацію, яка є не учасником даних прав відносин до участі в справі якості позивача, визначає коло даних суб'єктів.
Відповідно, даний спір не є публічним і розглядається в межах конкретних господарських правових відносин. Також хотів би зазначити, що відповідно до статті 149 Земельного кодексу України Кабінет міністрів погоджує вилучення земельних ділянок лісового фонду виключно у тому випадку, якщо такі землі знаходяться в державній власності. І посилання прокурора було саме на цей факт. Кабінет міністрів не повинен погоджувати вилучення земельних ділянок, оскільки вона не перебувала ніколи в державній власності. Стосовно посилання на договір про новацію. Так, можливо, в договорі, форма якого не визначена законодавством, типового договору не існує, і може не бути посилання на первісне зобов'язання. Однак, в даному договорі повинно бути зазначено, чим попереднє зобов'язання відрізняється від наступного зобов'язання, оскільки саме заміна первісного зобов'язання на наступне є природою договору про новацію. Тому вказання, яке зобов'язання змінюється, повинно бути зазначено. Даний договір оренди 2010 року має всі риси договору оренди земельної ділянки. Попередній договір, який вважається основою за думкою позивачів, так само є договором оренди земельної ділянки. Предмет договору – одна і та сама земельна ділянка. Хотів би зазначити, що рішення 2010 року є тим самим рішенням Київської міської ради 2009 року, є тим самим рішенням, на підставі якого передалася земельна ділянка. З огляду на логіку позивачів, Київська міська рада повинна була, враховуючи, що договір оренди земельної ділянки 2008 року був чинним, прийняти спочатку рішення про передачу земельної ділянки в оренду, а потім через якийсь час знову зібратися і прийняти рішення про укладення договору оренди. Такий випадок в практиці Київської міської ради не існує, оскільки договір вже існував. На той момент Київська міська рада прийняла єдине відповідне рішення про оренду даної земельної ділянки, оскільки зобов'язання укласти договір оренди і передбачає передачу даної земельної ділянки в оренду. Стосовно договору, який визнаний недійсним 2008 року оренди земельної ділянки. Даний договір дійсно укладався на підставі рішення суду, і це, звичайно, була практика на той час, допоки не з'явилася відповідна практика вищих судів. Міська рада прийняла відповідне рішення, яким зобов'язалася і зобов'язала сторін укласти відповідний договір. Договір 2008 року містив істотну умову про право Київської міської ради достроково розірвати відповідний договір оренди, що і було реалізовано Київською міською радою прийняттям відповідного рішення. На підставі даного рішення уклався новий договір оренди. Відповідно, старий договір оренди припинив своє існування, і як наслідок, відповідно до роз'яснень Пленуму Верховного суду від 2009 року, його визнати недійсним неможливо, оскільки відсутній сам предмет, і даний договір був виконаний. Слід звернути увагу також суду на той факт, що відповідно суд апеляційної інстанції повно і всебічно встановив обставини справи, і, зокрема, не входження земельної ділянки в межі території ПП Голосіївський. Зокрема, і також, що підтверджується, відповідно до статті 35 Господарського процесуального кодексу, рішеннями, прийнятими в межах адміністративної господарської юрисдикції, які набрали відповідної законної сили. Крім того, хотів би зазначити, що Київська міська рада двічі розглядала проєкт рішення щодо розірвання даного договору оренди за ініціативою опозиційної фракції «Свобода», і двічі даний проєкт рішення набрав необхідної кількості голосів. Тим самим міська рада визначила, що підстав для розірвання даного договору немає. Ми заслуговує також на увагу утвердження про те, що вся земельна ділянка підлягає забудові і вирубці. Це не відповідає дійсності, оскільки відповідно до чинних містобудівних умов і обмежень, виданих департаментом архітектури, на земельній ділянці площею більше ніж 2 гектари передбачено створення парку загального користування. На даний час товариством розроблено проєкт, відповідно отримано погодження на даний проєкт, і відповідно облаштування даного парку буде здійснюватися комунальним підприємством міста Києва. Після реалізації даного проєкту парк буде переданий на баланс міської влади, відповідно буде використовуватися як скаутський центр. При цьому облаштування даного об'єкту не передбачає будь-яке видалення дерев чи будови капітальних споруд. Враховуючи зазначене, ми вважаємо, що постанова апеляційного суду є чинною і законною, відповідно прийнята до всіх норм закону, і просимо залишити її без змін, касаційної скарги та задоволення. Шановний суд, ваша честь, Міністерство екології та природних ресурсів України, представник за довіреністю Іванюк Наталія Володимирівна.
Міністерство екології та природних ресурсів України, як третя особа у справі, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, вважає, що постанова Київського апеляційного господарського суду від 16 березня цього року та рішення господарського суду міста Києва від 4 жовтня 16 року в частині відмови у задоволення позову громадської організації «Курчувати наш дім» прийняті судами з порушенням норм матеріального і процесуального права. Водночас подані касаційні скарги заступника прокурора міста Києва, а також Національного природного парку Голосіївським є мотивованими, обґрунтованими, викладені в ній обставини співвідносяться з фактичними обставинами і даними в цій справі, тому просимо їх задовільнити. Звертаємо суд увагу на те, що, відмовляючи в задоволенні позову, як судом першої, так і апеляційної інстанції, обидва інстанції наголошують на тому, що «Курчувати наш дім» є юридичною особою і, відповідно, не має права звертатися до судів в господарському судочинстві для захисту своїх прав. Відповідно, суди вважають, що їхні права не порушені. Ваша честь, ми вважаємо, що дані твердження і висновки судів першої і апеляційної інстанції є хибними і не можуть братися до уваги судами, оскільки вони прийняті в основу спірних рішень без фактичного та об'єктивного з'ясування всіх доказів і обставин, які були надані в судах як нами, так і позивачами у справі. Водночас, стаття 55 Конституції України наголошує на тому, що кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Відповідно, пункт 2 постанови Пленуму Верховного Суду України про застосування Конституції при здійсненні правосуддя наголошує на тому, що норми Конституції України є нормами прямої дії і підлягають застосуванню в першу чергу. Наголошую вашу увагу на тому, що в Конституції України чітко прописано, що кожен має право на безпечні і нешкідливі умови довкілля. Отже, ні норми господарського процесуального права, ні жодні норми іншого законодавства прямих імперативних заборон, виключень, обмежень з приводу того, що громадська організація як юридична особа позбавляється права звертатися в суд, не містять. Тому даний висновок є хибним. Звертаємо вашу увагу на тому, що все ж таки права громадської організації в даному випадку є порушені, оскільки мова йде про земельну ділянку, на якій проводяться будівельні роботи, на якій вщент знищена рослинність, що саме призвело до колосальних катастрофічних змін в екосистемі. Ця земельна ділянка, вона все ж таки належить до природно-заповідного фонду і також належить до земель сільськогосподарського призначення. На обґрунтування вказаної позиції в судовому засіданні суду першої інстанції надавалися матеріали Святошинського комунального підприємства «Святошинське лісове господарство», в якому чітко обзначено, що ця земельна ділянка, вона є водночас землями як природно-заповідного фонду, так і землями лісогосподарського призначення. Тому відчужуватись в даному випадку вона не може. Суд в порушенні норм процесуального права вказаним доказам жодної оцінки не дав і не виклав їх у спірних рішеннях. Крім того, звертаємо вашу увагу, що під час розгляду в суді апеляційної інстанції суд зайняв упереджену позицію по відношенню до долучення та оцінки доказів, які надавав прокурор. При цьому порушив принцип рівності сторін процесу як основи правосуддя. Таким чином, під час розгляду в апеляційному суді представником АВС «Табут» були долучені докази, нові докази, без жодних обґрунтувань подачі їх саме на цій інстанції. Суд апеляційної інстанції жодних запитань і пояснень представника не витримав. Крім того, звертаємо вашу увагу, що долучені докази, вони не підтверджують саме позицію відповідача у справі, оскільки не ідентифікують спірну земельну ділянку, оскільки являють собою роздруківки, які отримані з інтернету, навіть не інформація жодного контролюючого органу. В той час, ваша честь, прокурором у справі було долучено висновок Інституту імені Каразіна, в якому чітко обізначено, що спірна земельна ділянка відноситься до земель природно-заповідного фонду і до земель сільськогосподарського призначення. Проте в порушення норм процесуального і матеріального права суд взагалі не враховує цей доказ, не кладе його в основу свого рішення, а також не описує причини неврахування і невзяття його до уваги саме на цій стадії.
той час докази товариства з обмеженою відповідальністю АВЕС та БУД були долучені на стадії апеляції без обґрунтувань і покладені в основу рішення про відмову. Крім того, ваша честь, звертаємо вашу увагу ще на тому факті, що незатвердження проекту землеустрою статус земельній ділянці як природно-заповідного фонду не змінює, оскільки вказаний статус був наданий ще указом президента України, яким розширено територію природно-заповідного парку, в який ця земельна ділянка, вона таки увійшла. І це підтверджується саме висновок науково-дослідного інституту. Тому твердження відповідачів з приводу того, що відсутність проєкту землеустрою не дає можливості визначити саме функціональне призначення цієї земельної ділянки, є хибним, оскільки у справі наявні докази. Докази ці є допустимими, належними і достатніми. І вони підтверджують той факт, що ця земельна ділянка, вона все ж таки підбуває під особливою охорону закону, оскільки є землями природно-заповідного фонду. Тому будь-які будівельні роботи, в тому числі відчуження, передача в оренду тут неможливі. Тому, ваша честь, ми звертаємо вашу увагу саме на цих моментах, оскільки це дійсно є порушенням норм процесуального права, оскільки рішення суду, воно має бути обґрунтоване і базуватися на доказах, які оцінюються суддею в нарадчій кімнаті і мають бути викладені у відповідному рішенню, чого зроблено не було. І тут саме є грубе порушення норм процесуального права, оскільки вказане рішення, скоріш за все, нагадує віртуальне рішення, а не законне, мотивоване і обґрунтоване. Тому в даному випадку ми вважаємо, що все ж таки громадська організація є належним позивачем у даній справі. Її права все ж таки порушено, оскільки до складу громадського об'єднання входять фізичні особи. І дійсно громадська організація захищає інтереси своїх фізичних осіб відповідно до статутних завдань і цілей, оскільки саме ці цілі передбачені в статуті як основний відправний документ діяльності організації. Тому ми просимо касаційні скарги заступника прокурора міста Києва і Національного природного парку Голосіївський задовільнити судом в повному обсязі. Молодець. Доброго дня, представник Києва Київ-Зеленбуд. Я хотів би визначити саму правову основу Київ-Зеленбуда в даній справі. І хочу задля невиникнення якихось питань щодо Київ-Зеленбуду і опозиції пояснити наступне. Комунальне об'єднання Київ-Зеленбуд – це підприємство, яке створене представницьким органом територіальної громади міста Києва і діє виключно в інтересах територіальної громади міста Києва. Комунальне об'єднання як юридична особа не є ні землекористувачем, ні лісокористувачем, ні балансоутримувачем об'єктів благоустрою зеленого господарства на спірному питанні, на спірній земельній ділянці. Комунальне об'єднання входить в комунальні підприємства зеленого господарства та лісопаркові господарства як окремі юридичні особи, які наділені повноваженнями утримання зелених насаджень на закріплених територіях. Дана земельна ділянка, яка є спірною, відноситься до території, яке утримується комунальним підприємством лісопаркове господарство «Конче Заспа». Ми, в свою чергу, звернулися до лісопаркового господарства «Конче Заспа» з проханням пояснити щодо правового статусу даної спірної земельної ділянки. Інформація щодо відповіді від «Конче Заспи» та наше пояснення знаходяться в матеріалах справи, були надані. Ви звернулися? Звернулися 21.07.17, отримавши ухвалу вашого суду. Вона була аналогічна. В матеріалах справи є позиція лісопарку господарства «Конче Заспа», надана ще на стадії першої інстанції розгляду справ. І вона є аналогічною інформацією тою, що ми отримали. Ви вважаєте, що дано зачепляється інтереси «Конче Заспа»? А? Господарство «Конче Заспа» ще зачепляється інтереси? Ні. Ну, так як «Конче Заспа» входить в склад «Київ-Зеленбуду», і наш статутний обов'язок вирішувати питання теж ті самі, які відносяться до повноважень статутних «Конче Заспа», ми і виступаємо в якості третьої сторони і в якості захисту їх інтересів. В даному випадку не зачіпається інтереси, тому що за повідомленням «Конче Заспи»
земельна ділянка в урочищі Бичок на Столичному шосе у Голосіївському районі, кадастровий номер, який вказано в матеріалах справи як спірний, не відноситься до земель лісового фонду балансових територій. І рішення Київської міської ради 952/16/13 від 26 червня 2007 року земельні ділянці встановлено попереднє цільове призначення. Станом на час прийняття рішення та на теперішній час межі балансових територій ОПГ Конча-Заспи в натурі не встановлено та встановлено порядку на місцевості не закріплено. Що це мається на увазі? Що на сьогоднішній день є рішення Київської міської ради, яке передано в оренду. В Конча-Заспи немає документів ні в Київ-Зеленбуді, які могли б визначати правовий статус цієї земельної ділянки як лісовий фонд чи фонд зелених насаджень. В свою чергу Київське комунальне об'єднання «Київ-Зеленбуд», керуючись своєю статутною діяльністю, об'єктивно на цю справу визначається, що все ж таки зелені насадження повинні бути збережені. І наша позиція в тому, які б спірні питання не виникали стосовно земель чи комунальної, державної власності, чи земель природо-заповідного фонду, першочергово необхідно вирішувати питання щодо збереження зелених насаджень. Тому я вважаю, що при розгляді справи необхідно врахувати питання щодо збереження, відновлення та покращення об'єктів зеленого господарства. Наше відношення, що діюче рішення Київради, воно було враховано рішенням другої інстанції, і вважаємо, що необхідно залишити рішення апеляційної інстанції в силі, а скарги від позивачів без задоволення. Ваше через запитання можете прицінити? Скажіть, будь ласка, чому ви цю інформацію надаєте суду касаційної інстанції, а не апеляційної першої інстанції? Я повторююсь, що ця ж сама інформація була надана ще на стадії першої інстанції. Ми лише для вирішення, по суті, питання отримали цю інформацію від Конча-Заспи. Вони наполягали на тому, що вони вже надавали в першій інстанції цю інформацію. І вона була тотожною. Ця інформація не надавалася суду, і ви ж датуєте її ціну? Ні, не почули. Вас нова інформація, яка долучається на стадії касаційного скарження. Чому ви не подавали її в суди апеляційної інстанції або на розгляді в суді першої інстанції? Я ще раз повторюю, за інформацією КП Конча-Заспи вона була надана, ця інформація на судах першої інстанції. Можна питання до представника? Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ваше підприємство не є землекористувачем і Конча-Заспа теж не є землекористувачем. А хто тоді землекористувач? Бо до складу Національного природного парку ця земельна ділянка увійшла без вилучення. Комунальне підприємство здійснює утримання зелених насаджень на закріплених територіях. Закріплюються території за комунальними підприємствами лише рішеннями Київської міської ради. Тобто вам не відомо, хто землекористувач? Ні. Стосовно даної земельної ділянки, ні за Київ-Зеленбудом, ні за Конча-Заспою ця земельна ділянка рішеннями Київради не закріплювала. І вам не відомо, хто є землекористувачем? Добре, дякую. На стадії розгляду в суді першої інстанції було долучено вашим представником матеріали лісовпорядкування, які підтверджують, що земельна ділянка відноситься до земель лісогосподарського призначення. Як ви пояснюєте? Питання стосується виключно земельної ділянки. Матеріали лісовпорядкування ніяким чином не прив'язуються до матеріалів земельного впорядкування та не вирішується в процесі земельного кодексу. Це матеріали лісовпорядкування, це виключно графічні матеріали. Але ж там земельна ділянка входить. Це невеличке питання. Громадська організація «Курчувати наш дім» Вакар Захарченко. У мене таке питання. Будь ласка, поясніть, з якої причини була заміна представника і чому ваша позиція висловлена на сьогодні діаметрально протилежна тій позиції, яка була висловлена на вашій організації в суді першої інстанції, в апеляційному суді? Не можу пояснити об'єктивності причин заміни представника, хоча діаметральної позиції зміни
не підтверджує, тому що посилається виключно на позицію балансоутримувача тих територій, які прилягають до спірного питання. І за інформацією цього балансоутримувача, він цю саму позицію наголошував в першій і другій інстанції. Тому позиція наша незмінна, а лише бере за основу позицію КП ОПГ Конча-Заспа. Можна питання до представника? Скажіть, будь ласка. Підведіться, будь ласка, коли задаєте питання. Що? Да, вибачте. Ви кажете, що це, ви вже сказали, що ви не є землекористувачами, вам не відомо, хто землекористувач. А може вам відомо, хто надав дозвіл на те, щоб розчищати цю земельну ділянку від зелених насаджень? Ну, зараз це не питання даного спору, тому це не досліджувалося, Київ-Зеленбудом. В Київ-Зеленбуді, я повторю ще раз, в Київ-Зеленбуді позиція виключно юридична і з правової основи. Київ-Зеленбуд, якщо є, якщо був би, чи порушувалися би права по даній земельній ділянці, ми б висловили свою позицію. Ми виключно із припущень, що це можливо порушується по права нашого комунального підприємства, яке входить до нашого складу. Тому ми і проявили ініціативу, запитавши у них, яка їхня правова позиція. Вони виключно повторилися ще раз, що це не наша земельна ділянка, ми до неї відношення не маємо. У нас немає фактів, що в цьому не вірити. Пояснення представника завести питання чи доповнення? Ні, я просто прояснити ситуацію, оскільки здають питання, я хотів би достатньо доповнення. Я доповню. В матеріалах справи наявні пояснення представника Зеленбуду подані 30.08.16 року у суді першої інстанції Тропіцький, в яких Зеленбуд на другій сторінці своїх пояснень вказує наступне. Я цитую, договором оренди того вистачить земельної ділянки площею такою-то у Голосіївському районі міста Київ, рада не порушує вимог статті 150 земельного кодексу України з огляду на те, що спільна земельна ділянка в межі Національного природного парку Голосіївський не входить і вноситься до особливих земель та є під особливу охорону, як об'єкт природного заповідного не входить. Відповідно, я хотів би пояснити, що дійсно зелені насадження могли бути закріплені за Конча-Заспою як обслуговуючою організацією відповідних зелених насаджень, але в той же час, відповідно, якщо відповідає 136 статті Земельного кодексу України, чітко передбачено, що землекористувачем земельної ділянки є особа, яка на підставі відповідного правостановлюючого документу, а саме це акт на право користування земельною ділянкою або договір оренди земельної ділянки, використовує дані земельної ділянки і відповідний правоустановчий документ є зареєстрований. Оскільки закінчує засобу відповідні документи не зареєстровані, то користувачем відповідно до рішення Київської міської ради і відповідного договору є товари статут. У нас залишилися дві представники організації «Екологія права людини». Василюк Олексій, за невіреністю, представник міжнародної благодійної організації «Екологія права людини», третя особа на боці позивачів. Наша організація повністю підтримує позивні вимоги злочини позивачами, і ми також хочемо наголосити на тому, що ділянка, щодо якої розглядається дана справа, було відомо, що це є територія, яка віднесена до природно-заповідного фонду вже з 95-го року, був створений регіональний ландшафтний парк Голосіївський. 9 березня 2006 року Київрада прийняла рішення про погодження створення національного парку Голосіївський, в якому частину території регіонального ландшафтного парку, в тому числі урочище Бичок, було погоджено для створення національного парку. Тобто це є рішення 95-го року і 2006-го, якими Київська міська рада визнає природно-заповідним фондом зазначену ділянку. Рішення з приводу внесення змін в будь-яке з цих рішень не приймалося, вони лишаються без змін на сьогоднішній день. І відповідно це значить, що договір оренди прийнятий щодо ділянки, яка має статус природно-заповідного фонду, без вилучення звідти. Я прошу цю обставину також врахувати. І екологія права людини в повному обсязі підтримує ті позивні вимоги, які були озвучені позивачами. Thank you.
Департамент земельних ресурсів заперечує проти задоволення касаційної скарги. Вважаємо, що постанова Київського апеляційного господарського суду 16.03 є об'єктивною, обґрунтованою, в якій чітко викладені всі фактичні обставини. Тому ми просимо касаційну скаргу залишити без задоволення постанову Київського апеляційного суду без змін. Згідно схеми території національного парку Голосіївський Урочище Бичок, ділянка знаходиться у землекористуванні Київського комунального об'єднання зеленого будівництва, експлуатація зелених насаджень та включена не бажаєте прокуратуру перейти? Без вилучення. Я вже практично домовився. А ну, будемо давити. Сами принесли документи. Це капець взагалі. Я можу рекомендувати. Як можна винести рішення без цього висновку? Результатів не можна. Елементарно. По Кривого Рогу я там представник кондитерської фабрики, яку відкрила. Я не знаю. А ну, Таня, веди його в курс. Да. И уже за Ланбут разом с ними. Просто удивить. И Уды. Була надана схема, у нас вони без вилучення, згідно з схемою, що тоді? Взагалі немає землекористувача? Тобто землекористувача немає. А хто тоді, ну добре, якщо зараз Алеся, а хто до них? Ніхто. До а що тоді передавалось під охорону після створення парка охоронним цим зобов'язанням? Що ми передавали Київзеленбуду тому конче заспі під охорону? Скажіть, будь ласка, що ми передавали? Вже забула, що нормально платить. Якщо вони опікуються так зеленими насадженнями, то чому? Дозвіл, що це не його територія. Ну так спор у нас про дерев'я. У них на балансі ці дерева. Бо то вони, мабуть, і надавали. Тобто територія не їхня? Ну ні, не їхня. І навіть і вони навіть не знають, на чій території произростають ті рослини, які у них на балансі. Тобто вони содержать, я так поняла, що вони, у них на балансі насадження, а і вони не знають, на чиїй землі ці насадження ростуть. Немає інформації. А ви подивіться, що таке дерево.
чув, що таке зелене насадження. Так. Зелене насадження – це, по-моєму, кустарники, а то ще. Ну, у нас збірне про зелене насадження. Та суть даже не в цьому. Просто це, я так розумію, що ми треба ще зробити, вже безпосередньо по виробці на зелену подавати. Ну, то ж, поки рятуємо самі. Ні, розумію. Вихід ситуації, що прийти до відповідальності за зелену, потрібно їх подати поза. По великому рахунку, але зараз ми якось програмі. А я думаю, що треба привлекати должностних ліц, виконче засоби, к ответственности за невиконання і подивіться підприємству, було під охорону зобов'язання передана ця земельна ділянка. А охорони зобов'язання є в матеріалах справ. Що вони тоді приймали? Якщо виконче засоби, це складова частина тієї зелені, і вони були застосовані документами, як мають право вирішувати. Судді знаходяться на радчій кімнаті. Давайте не будемо порушувати порядок. Як так можу статися, що ви взяли від охорони, там є підпис посадової особи, яка приймає цієї від охорони, як вичислена від охорони відповідного фонду. І вони зараз вже вони там землекористувачі. А зараз з'ясувалося, що вони навіть не знають, це земля, де произростають ці насадження, і у них на балансі. Просто розвели їх по пустах. Там кажуть, не діли, а там... Вони кажуть, що я не я, і хата не моя. Молодці. А хто за все дійсно? Звісно, правильно. А тут я... Ні. По-перше, ну я не знаю, що мені правоохоронні органи вирішують, кого буде саме людина, яка приймала від охорони зобов'язані ці ділянки. Вона поставила відповідний стан, вона навіть не відповідає. Чи ні, не розуміє. Але вона не відповідає. Просили, будь ласка, не порушувати порядок судового засідання. І не треба тут кричати. Якщо хочете кричати, вийдіть, будь ласка, з залу судового засідання. А хто ви? Судовий розпорядник. Судді, треба зберігати порядок судового засідання. Ну, я їх називаю чемпіон КПАК. Вона і твоя, вона вистежила під забором, тобто там не знаю. Я вийшов туди. Я вийшов аж так не вийшов. На которые будем посылать, я сказала, что это проект можно посылать. Это проект земли в порядке. Дякую, але вони задержані. Звісно, у нас є проміжні ці. І там, без бичка комісії, є обходження національного чергового. Ми не Проекта нет, но все понятно, что как только появится этот проект,
Тому що цивільна ділянка фактично не ДБР. Так я вже став. У мене є своя голова. Можно список целей? Но этот вопрос был могли бути вправо. Або
розпорядок. Що, я б вас не здивував, думаю, ну, розпорядок. Боже, якщо я законсульного процесу, то я просто вирішу, а я сподіваюся, що, слава Богу, вже скільки лет існує ВАР? 9 років, да? ВАР, 10 років. У нас навіть научна конференція, ми 10 лет парку виясняємо, що то, що ми вважали, вийшло до складу безпечно. Ми навіть не знаємо, Рейдернову фабрику немає. І що їм під охороною передано? Це фабрика, то вже на десятиліття Борис Вислав. Голландське оборудовання можна вважати на 2 мільйона євро. Директора не вижу. Яку рейдерну вілку? У нас засідання тендерного комітету треба провести. Ми не можемо розрішити, тому що зараз відпуска от на больничному, і ще один ушов. І у тому втричі. Вам же під охорону надавалися ця земля. Так Пашечка буде зашивником землекористувачим адресом. Так, схема. Там є схема. І охоронні зубові заміни. З бізнесом. Це ж все було подано. І перша інстанція пише, що схема схеми національної так, прийшла ділянка, але без визначення. І вона знаходиться землекористувачем. Оказывается, материалы здесь уже рекламали, это просто графичные картинки. Поняли? Спасибо.
Миша, не грусти. Наше дело правое. Национального природного парка Волосинский, ТАЗа студента прокурора Алиста Киева, на постанову Киевского апелляционного судебного суда 16.03.2017 року у справе номер 910-1164-16-28-Киева за позовом громадской организации «Харчувати наш дім» та Национального природного парка Волосинський до Київської міської ради і товариства з обмеженою відповідальністю та ВСТ «Будка» за участю третіх осіб Міністерства екології та природних ресурсів України, Київське комунальне об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ Зеленбуд, Міжнародна благодійна організація «Екологія права людини», Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради КНДА і Департамент міського благоустрою та збереження природного середовища за участю прокурора міста Києва про визнання договору оренди земельної ділянки від 28.10.2010 року недійсним за участю представників сторін, керуючи статтями 75/5, 7/9 та 12 ПК України. Вищий судовий суд України постановив касаційні скарги задовольнити частково постанову Київського апеляційного судового суду від 16.03.2017 року та рішення судового суду міста Києва 4.10.2016 року з даної справи в частині відмови задоволення позовних вимог Національного природного парку Голосіївський скасувати. Справу в цій частині передати до судового суду міста Києва на новий розгляд. Врешті постанову Київського апеляційного судового суду від 16.03.2017 року з даної справи залишити без вимог підпису суду. Судове засідання закінчено. Эмоции.
Я хотіла вам сказати, що в принципі, от я забула за тіло, яке працювати на шкіл, воно на тіло, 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 на тіло,